Протягом 2 годин обговорювали програму поводження з безпритульними тваринами, галузь охорони здоров'я тощо. Про роботу полігону твердих побутових відходів сьогодні не йшлося. Хоча 6 травня під час виїзного засідання цієї комісії її голова Олексій Лепішев анонсував розгляд питання 7 травня. Тому що з'ясувалося, що хтось щось наплутав. Завтра буде розглядатися в повному обсязі – 3 групами депутатськими, 3 депутатськими комісіями. Нагадаємо, 6 травня під час виїзного засідання комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства на полігоні твердих побутових відходів депутати, керівництво комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» та департаменту житлово-комунального господарства вирішили винести на голосування низку питань щодо подальшої роботи полігону. Це пов'язане з подіями 1 травня, коли до поліції надійшло повідомлення про смерть 9-річної дитини на міському сміттєзвалищі. Головний інженер комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліб Власов говорить, що без Хаченки утворили на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Поруч із дорослими працюють і діти. Тепер представники міської влади вирішують, як закрити полігон від сторонніх людей. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.